На базі Тернопільського національного економічного університету відбулися треті міжнародні змагання кінологічних команд з пошуку наркотичних засобів, зброї, набоїв та тютюнових виробів. Взяти участь у змаганнях приїхали представники України, Азербайджану, Молдови, Грузії, Білорусі, Польщі, Німеччини, Болгарії, Чехії, Словаччини та Туреччини. Я думаю, що Україна є завжди відкритою державою. І саме завдячуючи нашим міжнародним учасникам, ми бачимо, що інші держави нам вірять. Вже більше 15 років наш Тернопільський національний економічний університет співпрацює з органами фіскальної служби. Тоді ще податковою службою, митною службою України. Ми бачимо, на серйозному, достойному рівні відбувається як відкриття. Я й глибоко переконаний, що і подальші змагання будуть мати надзвичайно високопрофесійний формат. Іноземні гості зазначили, для них такі зустрічі також важливі, адже це не лише змагання, а й обмін досвідом. Існує таке китайське прислів'я. Якщо люди збираються разом, значить ми очікуємо плідної співпраці. Як ми бачимо, ми зібрали досить багато учасників, і я також є одним з представників цих змагань. Тож очікуємо надзвичайної плідної співпраці. В рамках змагань небезпечний та протизаконний вантаж кінологи із своїми помічниками шукали у транспортних засобах, багажі та в приміщеннях. На сьогоднішній день ви всі перемогли. І нові перемоги у вас іще попереду. Ми надіємося, що ми будемо з вами ще зустрічатися. Наш рідний дім, наш університет може бути ще багато разів для вас вашим домом. До речі, перше місце за пошук наркотичних засобів здобула команда Республіки Болгарія, а у пошуку тютюнових виробів та зброї і набоїв кращими визнали українців.